Час інформаційних підсумків на телеканалі «Рудана». Ви дивитесь програму «Місто в тиждень». В студії працює Анна Паукова. Вітаю вас. Субота на цьому тижні стала для Кривого Рогу днем скорботи за загиблим воїном. У бою під Дебальцевим 17 лютого загинув наш земляк Олександр Яцьков, який служив навідником у мотопіхотній роті військової частини 2603. У травні минулого року Олександр був мобілізований з Південного ГЗК, де працював помічником машиніста електровоза. Рідні колеги і друзі героя пам'ятатимуть Олександра Яцькова відповідальним, скромним і доброзичливим хлопцем. Саме таким 23-річним героєм він залишиться навіки. Мужність молодого воїна Кривий Ріг відзначив нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. А в понеділок 9 березня криворіжці прощаються з земляком Геннадієм Медведєвим, командиром машини 40-го мотопіхотного батальйону 17-ї окремої танкової бригади. 8 березня Геннадій Медведєв відзначив би свій 42-й день народження, та не судилося. 18 лютого в Дебальцевому серце патріота зупинилося. Це вічний біль для рідних бійця, велика втрата для всіх, хто знав героя, навчався з ним у 118-й школі, працював на підприємстві КЦРЗ, знав його як приватного підприємця. В останню путь героя проводжатимуть 9 березня о 9 ранку за адресою вулиця Харцицька, 159. Посмертно Геннадій Медведєв відзначений нагрудним знаком за заслуги перед містом. 3 березня на житломасиві Інгулець вшановували двох героїв-військовослужбовців, які загинули під час проведення антитерористичної операції на Сході. Про мужність і любов до України Олександра Гажура та Андрія Козюбчика відтепер нагадують землякам меморіальні дошки, відкриті на фасадах будинків, де мешкали патріоти. Не висихають сльози скорботи на очах українців. Війна забирає тих, хто заради батьківщини ладен на усе. Аби вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя, відстоюючи соборність та свободу України, зібралися рідні, близькі, друзі, сусіди. На житломасиві «Інгулець» відкрили дві меморіальні дошки на честь двох земляків-героїв. Не обминула і нашу інгулецьку землю та біда війни, яка сьогодні проходить по всей нашей Украине. 11 ребят на сегодняшний день погибли, защищая территориальность нашей Украины, ингульчан. И сегодня мы с вами отдаем дань, честь и память нашему земляку, герою Андрею Козюбчику. В серпні минулого року Андрій Козюбчик загинув у селищі Піски, що неподалік Донецького аеропорту. Побратими називають його справжнім патріотом. Україна була для нього понад усе. Я мав щастя знати його багато років. Надзвичайно виняткова харизматична натура. Чуйний, добрий товариш, вмілий боєць, справжній зразок українського націоналіста-революціонера. Як тільки закінчилася революція і почалася війна, він опинився із революції у війні. Матері героя вручили синову нагороду. Нагрудний знак за заслуги перед містом 3-го ступеня посмертно. Хоч син і мешкав окремо, зв'язок з родиною тримав дуже тісний. Жінка каже, навіть з фронту син дзвонив по кілька разів на день. Навіть 16-го числа він подзвонив у 10 часов, потім подзвонив у 12 часов. И в 20:13 позвонил последний раз. А когда я к нему позвонила в воскресенье, трубку никто не взял. Я позвонила повторно, трубку никто не взял. Потом позвонил друг его, Андрюша, и каже: «Валентина Іванівна», я кажу: «Синочек, когда Андрюша?» А він каже: «Валентина Іванівна, Андрійка вже нема». А я кажу: «Де він?» А він каже: «Ви чуєте? Андрійка нема». Був єдиний. Хочу сказати вам всім, всему Інгульцу, всему Кривому Рогу, также меру Кривому Рогу. Спасибо за все. А поряд на будинку у камені меморіальної дошки застиг серйозний погляд ще одного інгульчанина – Олександра Гажура. Наприкінці серпня, під час виходу з Іловайського котла 40-го, тоді ще батальйону територіальної оборони Кривого Рогу, його життя обірвалося. Вдома героя чекала любляча родина, багато друзів, колеги з Інгулецького комбінату. 20 років майже проработав. Ми, в принципі, майже одногодки. Знаю, як хорошого друга, як хорошого колегу. Плохого взагалі о ньому не можна сказати. Просто хороший чоловік був. І вічна йому пам'ять.
людини такої скромності і такого батьківства дуже рідко можна зустріти. Тому шкода, що саме такі люди залишають нас. Але в наших серцях він лишається як герой. Вічна слава героям. Ще одне пам'ятне зібрання пройшло на цьому тижні в Інгульці. 4 березня інгульчани відзначали 71-ю річницю визволення житломасиву від фашистських загарбників. До меморіалу слави поклали квіти на знак пошани визволителям Інгульця. Самі ж ветерани вкрай засмучені тим, що нині знову лється кров у містах, які вони колись рятували від окупантів. 4 березня, 71 рік тому, стало переламним в житті інгульчан. То був довгоочікуваний день звільнення їх рідного міста від фашистських загарбників. Давно відгриміли вибухи війни 41-45 років минулого століття. Тепер пропалаючі міста нагадує вічний вогонь меморіалів, до яких колишні фронтовики та нащадки героїв-визволителів щороку кладуть квіти. Я много городов освобождал. Самое главное – город наш Кривий Рог. Участвовал в освобождении Молдавии, Румынии, Болгарии, Югославии, Венгрии. Освобождал Югославии, Белград. За что и получил благодарность от Верховного Главнокомандующего. Воював, освобождал уже Одессу, Николаев, а потом… Ну, були ж несовершеннолітні, 16 років не було. А потім перейшли лінію фронту, нас забрали, відвезли в Горький, Муром, Арзамас, там повисло звання. І на третій білоруській, я Білорусі освобождав. У нас радосно і горе, все ми споминаємо, все йде по дому. Я і ночами, я забув в госпіталі, в воєнному госпіталі, і ночами воюю. Піднімаю в бої. Там, де зараз йде наша громадянська братоубійственна війна, ми, діюча армія, в 1944 році освобождали вот эти ж города, где сейчас идет война. Волноваха, Старобешева, Первомайск. Вот эти, мы их освобождали. И для нас это очень больно. Очнитесь. Пусть політика буде на втором місці, а життя людей, наших синовей, внуків, пусть сохраниться, пусть вони живуть під ясним мирним небом. Пусть вони не знають те, що знали ми, і те, що зараз ми втрачаємо скільки. На урочистому мітингу вшановували хвилиною мовчання полеглих у боях за наші міста, героїв минулого століття і сьогодення. Бо пам'ять живе у нащадках, у фронтових фотографіях, у висічених на камені іменах тих захисників-визволителів, які віддали свої життя за наше майбутнє. Ми дуже вдячні нашим визволителям за їх подвиг у 45-му році та бажаємо їм міцного здоров'я. І ми раді бути тут кожного року та вітати наших ветеранів з цим чудовим святом. Я сподіваюся, що подальші покоління теж будуть передавати пам'ять про цей вчинок і будуть пам'ятати наших героїв. 4 березня – це таке ж саме свято, як 9 травня для інгульчан, оскільки багато років тому тут велися такі бої, про яких пам'ятають зараз дуже мала кількість людей. Вітаю всіх інгульчан з цим святом, з Днем звільнення Інгульця. І бажаю того, чого хочеться зараз всім – миру. У березні-квітні розпочнеться демобілізація військовослужбовців, які вже майже рік виконують бойові завдання на сході України. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. За його словами, демобілізовані будуть відправлені у загальний резерв, щоб бути готовим продовжити виконання бойових завдань. Як проходитиме звільнення в запас, дізнавалися на цьому тижні наші кореспонденти.
Український солдат має всі якості, аби здобути перемогу, аби тільки не заважали зрадники. Та ще б не завадило забезпечити армію новою сучасною зброєю, вважають криворізькі учасники антитерористичної операції на сході країни. Один із військовослужбовців, який прийшов Іловайськ, каже, на фронт пішов з любові до своєї батьківщини. Демобілізація очікує наприкінці весни. Я на Майдані був, потім після Майдану почалась війна, пішов на війну. Демобілізують в маї. Не знаю поки, чим займусь. Без діла сидіти не буду. Вже є жена, є кошка, є син. Їх всіх треба кормити, треба заробляти. Демобілізація, згідно із законом, розпочнеться 18 березня і триватиме до 31 травня. Стосуватиметься військовослужбовців строкової служби та мобілізованих у першу хвилю, що відслужили встановлений термін. Порядок увольнення цих військовослужбовців, графіки, встановлені командирами воїнських частей, вони будуть уволені не позднее, чем за 10 дней до истечения их годичного срока прохождения службы. Это касается мобилизированных. Есть такое положение, как краткосрочный контракт на особый период. Поэтому, если военнослужащий, призванный по мобилизации, согласен продолжить службу на краткосрочном контракте, на него распространяются такие же социальные гарантии, как и на военнослужащих, призванных по мобилизации. Краткосрочный контракт распространяется на особый период, то есть до указа президента о общей демобилизации. Близько 30% мобілізованих, які нині боронять українців в зоні АТО, мають бажання залишитися в лавах Збройних сил після демобілізації за короткотерміновим контрактом на особливий період. Что касается воинских частей, хотелось бы обратиться к руководителям предприятия, которые держат на контроле истечение годичного срока прохождения службы, то есть сохранение рабочего места среднего заработка. С каждым из призванных по мобилизации необходимо разобраться. Возможно, он подписал краткосрочный контракт, и на него распространяются эти социальные гарантии. Чтобы так не получилось, что молодой человек изъявил желание защищать родину, продолжать проходить службу, вот, а его на следующий день после истечения года уволят с работы. Тобто перш ніж звільнити військовозобов'язаного, який за терміном вже мав би демобілізуватися, керівники підприємств мають звернутися до військкоматів чи військових частин із запитом щодо статусу кожного військовослужбовця індивідуально. Ті ж військовозобов'язані, які мобілізовані цьогоріч і завершують навчання у частинах, замінять на лінії оборони тих, хто вже зовсім скоро повернеться додому за наказом про демобілізацію. І демобілізовані бійці, і ті, хто продовжує нести службу в зоні АТО, можуть розраховувати на гарантований законодавством соціальний захист. Торік парламентом були внесені зміни до закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Цими змінами розширено коло осіб, які мають право на статус учасника бойових дій. Про соціальні гарантії і пільги бійцям АТО наші кореспонденти дізнавалися на цьому тижні в міському управлінні праці та соціального захисту населення. Ті, хто брав безпосередню участь в антитерористичній операції в районах її проведення, можуть претендувати на статус учасника бойових дій. Порядок встановлення цього статусу затверджено постановою Кабміну. Вона передбачає такі кроки. Перш за все, це військові командири, начальники військових підрозділів готують документи на розгляд центральних комісій, які створені при міністерствах відповідних, щодо приймання участі військовослужбовців у районі проведення або виконання завдань військовослужбовців в районі проведення антитерористичної операції. Після розгляду комісії центральної органів виконавчої влади ці пакети документів направляються на розгляд міжвідомчої комісії. І саме міжвідомча комісія приймає рішення про встановлення статусу учасника бойових дій. Після встановлення статусу учасника бойових дій та отримання відповідного посвідчення необхідно звернутися до районного управління праці та соцзахисту населення для занесення цієї інформації до єдиного державного автоматизованого реєстру громадян, які мають право на пільги, передбачені законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це йдуть пільги із оплати житлово-комунальних послуг, це 75% знижка з оплати житлово-комунальних послуг. Це і пільги з надання безкоштовного забезпечення санаторно-курортним лікуванням, забезпечення ліками, надання чергової відпустки у зручний для особи пільговика час та ряд інших пільг. Для пенсіонерів ще є надбавка, яка виплачує підвищення до пенсії та ряд інших пільг.
Тобто, в першу чергу, необхідно звернутися до районного управління праці та соціального захисту населення, надавши відповідне посвідчення. Далі, для отримання пільг з оплати житлово-комунальних послуг, необхідно надати копію посвідчення на підприємства, установи, організації, які надають саме ці пільги для їх отримання. Пільги учасникам бойових дій надаються за рахунок коштів державного бюджету. Станом на 1 березня заборгованість державного бюджету та відшкодування підприємствам, які надають пільги, пільгові категорії громадян нашого міста, складає 2,5 мільйонів гривень. Разом з тим, хотілося б запевнити учасників бойових дій, громадян пільгової категорії нашого міста, що пільги, які передбачені державою, надаються в повному обсязі. В минулому році на сесії міської ради депутати прийняли комплексну програму соціальної підтримки учасників АТО. На її виконання передбачені видатки у сумі понад 7 мільйонів гривень. Відповідно до заходів, які планується виконати у 2015 році щодо соціальної підтримки учасників АТО, під учасниками АТО ми розуміємо тих військовослужбовців, які виконують обов'язки, військові обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції. Вони мають право на отримання 50% пільги з оплати житлово-комунальних послуг. Також мають право на це за рахунок коштів міського бюджету. Також мають право на отримання одноразової матеріальної допомоги на лікування. Що необхідно для того, щоб отримати ці пільги? Для отримання пільг з оплати житлово-комунальних послуг знов-таки необхідно звернутися до сім'ї військовослужбовця з відповідною заявою і з довідкою про те, що саме цей військовослужбовець, який зареєстрований за цією адресою, дійсно приймає участь у зоні проведення антитерористичної операції, і ця пільга буде йому надана, сім'ї буде надана. Далі, для отримання допомоги на лікування необхідно надати заяву, копію паспорта необхідно надати, підтвердити довідку, що дійсно військовослужбовець приймає участь у зоні проведення антитерористичної операції, і медичну довідку, в якій буде зазначено, що потребується подальше медичне лікування. Розмір допомоги на лікування у поточному році становить 5 тисяч гривень. Крім того, між галузевою комплексною програмою передбачені заходи на підтримку сімей загиблих учасників антитерористичної операції. В даному випадку я маю на увазі виплата одноразової матеріальної допомоги сім'ї загиблого у розмірі 100 тисяч гривень, а також надання матеріальної допомоги на проведення поминальних обідів і поховання. На сьогодні за рахунок коштів міського бюджету практично тільки в цьому році 1,5 мільйона гривень витрачено на зазначені цілі. Тож, для отримання матеріальної допомоги можна звертатися або до районних управлінь праці та соціального захисту населення, або до міського управління праці та соціального захисту населення. В міському управлінні це другий етаж, кабінет 210, де фахівці нашого управління надають будь-яку допомогу в оформленні документів. На сьогодні майже 100 мешканців нашого міста вже отримало зазначену допомогу. На цьому тижні криволіцький міський голова брав участь в конгресі у місті Познань з нагоди 25-ї річниці місцевого самоврядування Республіки Польща. Юрій Вілкул представляв Україну як голова Національного конгресу місцевого самоврядування, президент Асоціації міст України, член політичного комітету Ради європейських муніципалітетів та регіонів. Які питання обговорювалися учасниками конгресу, Юрій Вілкул розповів у п'ятницю телефоном із Польщі. Вся Європа говорит о том, что это самая удачная реформа за все годы в Польше. Это реформа местного самоуправления. 25 лет назад поставился вопрос серьезно о децентрализации власти и были созданы органы местного самоуправления, которые действительно начали то движение, которое вот сейчас в Украине. И была изменена конституция, изменены законы. Поэтому Польша и не так отреагировала на кризисы 2008 года. И сейчас разговоры большие здесь идут об изменениях в бюджетном законодательстве, в налоговом законодательстве. Власти уделяют большое значение и Конгрессу, и самоуправлению. Присутствуют представители
18 стран Європи. Вчора на конгресі присутствувала прем'єр-міністр Польщі Єва Копач, і міністри були. Сьогодні президент Броніслав Комаровський. У мене були з ними зустрічі і бесіди, і вони відмічали важливість проведення децентралізації влади в Україні. І дуже важливо, щоб місцеві органи влади були не транзитерами центральних органів влади, а дійсно і фінансувалися, і могли провести свої реформи вже місцевого самоуправління. Должны быть и финансовые ресурсы, и полномочия. Но решать вопросы жизни каждого села и города должны не только в центре, но и на месте. И это обсуждалось очень широко. И были выступления всех 6 ассоциаций Польши по всем направлениям. Все отмечали важность, чтобы была субсидиарность власти. Это то есть разграничение полномочий, чтобы никто никому не мешал выносить вопросы и выполнять их. Чувствуется очень большой интерес у Европы и у Польши к Украине, ко всем событиям. Поэтому работы у меня очень напряженные, очень много, учитывая то, что я здесь один представитель Украины на этом конгрессе, а участвуют порядка 2000 делегатов и представителей со всей Европы, поэтому я встречался с делегацией с Франции, с Германии, со многими. Они все готовы помогать Украине, подсказывать, и особенно вот те вопросы, которые сейчас издал указ и президент о конституционной комиссии. Смотрят, чтобы это было в рамках Европейской хартии местного самоуправления. Много материала взял, много предложений взял, с многими встречался. Поэтому я думаю, что приеду и у нас в городе, и в ассоциации мы рассмотрим все эти вопросы. И я уверен, что политсовет европейских муниципалитетов приедет к нам, потому что я с ними здесь встречался, как являюсь членом политсовета европейских муниципалитетов. Сюда они тоже приехали. Так что, я вам скажу, поминутно расписано весь день. Понеділка у місті відновився рух трамвая по маршруту номер 4. Він курсує від вулиці Буковинської Карачини до Південного комбінату і у зворотньому напрямку. У перший день роботи відновленого маршруту з адміністрацією трамвайного депо і пасажирами спілкувалися і наші журналісти. Електротранспорт «Якланка», що поєднує Південний комбінат і мікрорайон Карачуни, був великою потребою криворіжців, особливо працівників комбінату. Колись такий маршрут уже існував, і багато городян пам'ятають часи, коли курсував трамвай номер 4. В адміністрації трамвайного депо розповідають, отримували чимало звернень від городян про відновлення його маршруту. Він був дуже давно, потім в силу там якихось обставин цей маршрут був скорочений, зараз його відновили і зараз у нас перші дні йде обкатка цього маршруту. Ми предварительно провели роботу з профсоюзним комітетом ЮГОКа, розмістили об'явлення по остановкам в салонах трамваїв на самому підприємстві ЮГОКа, для того, щоб в першу чергу працівники цього підприємства змогли використовуватися цим маршрутом. І зараз, в даний момент, у нас йде обкатка цього вагону. Значить, з утра ми перевезли на цьому маршруті десь около 400 чоловік. Перші пасажири вже оцінили зручність цього маршруту. Задоволені тим, що відкрили роботу трамвайного маршруту номер 4, що ми тепер прямим достатком будемо добиратися на роботу і з роботи з вулиці Буковинської, центрального міського району, пасажири на НКГОК і так же саме й додому. Я живу на 9-му кварталі і благодаря цьому маршруту дуже удобно доїхати до себе на роботу на Карачуни. Жителі 9-го кварталу ЮГОКа благодарні трампарку за такий удобний і дешевий маршрут. Поки що на маршруті у час робочого перевезення курсує один трамвай. Нині триває навчання групи водіїв, а навесні, як планується, графік руху цього маршруту буде розширено. Війна – справа не жіноча. Матері, берегині – не місце там, де гуркотять вибухи та лється кров.
Але це все в теорії. В реальному житті і жінки стають на захист своєї країни у зоні АТО на рівні з чоловіками. Про обов'язок, жіночність та війну. У наступному сюжеті програми «Місто тиждень». Все більше чоловіків проходять випробування бойовими діями в зоні АТО. Захищаючи батьківщину, вони стають справжніми воїнами, охоронцями миру для своїх родин та всієї країни. Та на практиці не лише чоловіки потрапляють в епіцентр трагічних подій. На сході є чимало жінок за стереотипом слабких та тендітних представниць прекрасної статі. Проте в реальності вони силою своєї волі, професіоналізмом та прагненням зробити максимальний внесок в шляхетну справу не поступаються воїнам-чоловікам. Жінки-воїни, жінки-медики, для них на першому місці стоїть обов'язок. Жінки то ми жінки, но как военнослужащие и медики, мы обязаны быть со своими как бы сослуживцами, оказать медицинскую помощь. Может быть, в чем-то женщина и слабее в отношениях даже военных каких-то, но по медицинским как бы параметрам мы все-таки, я считаю, можем больше там принести пользу. Женщине не место на войне, но военному медику, медики должны там быть. Тетяна та Наталя за професією військові медсестри. Коли надійшов наказ, вони разом з чоловіками своєї бригади були направлені до зони АТО, у точки запеклих боїв, лишивши вдома по двоє діток. Але не дивлячись на обставини, вони не мають морального права падати духом, тому віддано роблять свою справу та підтримують воїнів-чоловіків. Будучи воєнними, ми все одно повинні залишатися жінками, тим не менше, як би, навіть в таких умовах воєнних, тому що ми, як медики, оказуємо там допомогу, і плюс ще, як би, навіть чтобы в некотором смысле нашим мужчинам не дать там пасть духом. Это громко сказано, вдохновлять, но, я думаю, наше присутствие там все равно как-то их поддерживает, моральный дух их. Бути сильними духом мають всі жінки – і в АТО, і в мирних регіонах, тому що їх підтримка зараз, як ніколи, потрібна чоловікам-бійцям. Як нагадування про мирний спокій та сімейний добробут, про тепло та жіночну красу. І в очікуванні майбутнього жіночого свята сильні жінки бажають всім прекрасним українкам. Крепкого здоровья и всех благ. У кого мужчины? Ну, мира. Мира всем. Мира всем. И у кого мужчины по понятным причинам, может быть, находятся там. Пускай держатся. Пускай их ждут, пускай их поддерживают, остаются женщинами. Тож жінка лишається жінкою завжди. І коли у державі настане мир, військові прекрасної статі знову повернуться до родин, до природних ролей дружини, матері та берегині. Створення авторських ляльок – складне і кропітке мистецтво, але його дивовижні результати вражають своєю майже живою красою та чарівною естетикою, поєднуючи в собі фантастичність і спогади про дитинство. Для поціновувачів ляльок та казок у міському історико-краєзнавчому музеї відкрилася на цьому тижні виставка Альони Ніколенко «Казкова феєрія». Мешканці міста можуть ознайомитися з творами доволі рідкісного виду мистецтва – лялькарства. У краєзнавчому музеї для огляду публіки було відкрито унікальну виставку «Казкова феєрія» від криворізької майстрині Альони Ніколенко. 12 авторських інтер'єрних ляльок, кожна з яких наділена яскравою індивідуальністю, оригінальною зовнішністю і обрана у вишукані сукні авторства самої лялькарки. Всі ці роботи – результати багатолітнього творчого шляху та самовдосконалення Альони. Авторська лялька – це новий вид мистецтва, який став поширеним наприкінці ХХ століття. Сама Альона Ніколаєнко почала захоплюватися цим видом мистецтва з 2008 року. З 2009 року вона учасниця міжнародних виставок. У музеї це перша її персональна виставка. Також Альона проводить майстер-клас з виготовлення ляльок. Ви можете звернутися до неї. Процес створення ляльки – справа не з легких. Авторка самостійно ознайомилася з техніками роботи з полімерною глиною як основним матеріалом для робіт. Окрім того, доводиться працювати з деревом, навіть шкірою. У пригоді Альоні став її досвід кравчині. Саме завдяки багатолітній роботі над одягом тепер кожна лялька вбрана з тонкою вишуканістю і смаком. Майстриня сама працює над ескізами, але остаточний образ вимальовується після чисельних спроб та експериментів. Тож лише через тижні кропіткої, але натхненної роботи з рук лялькарки виходить нова істота – дивний казковий мешканець живими очима. Лепится из полимерной глины, делается в единственном экземпляре, запекается тоже в домашних условиях, в духовке, расписывается акрилом, масляными красками. Это выставка «Феерия казок» называется, и здесь куклы, можно сказать, что смешанная стилистика разных эпох. Здесь сказки, то есть это моя фантазия, я все соединила, все собрала, получились яркие куклы. Я бы просто хотела, чтобы на этой выставке люди отвлеклись немножко хоть на секунду от событий, которые происходят в Украине, хоть немножко отдохнули, может быть, взглядом, душой, вспомнили свое детство.
Тож кожен, хто хоче пригадати казки свого дитинства та просто поціновувачі вишуканого мистецтва, можуть познайомитись з ляльковими героями Альони Ніколенко в історико-краєзнавчому музеї до 5 квітня. Таким побачили перший березневий тиждень у Кривому Розі журналісти телеканалу «Рудана». На цьому все. Святкового вам настрою, гарних новин. Бережіть себе і тих, кого любите.